Одного разу в країну потрапив хитрий чарівник, який почав красти гармонію в музиці. Він закляв інструменти, змушуючи їх звуки ставати тьмянішими та монотонними. Ось так літературно про музику створюють власні казки учні 5 класу ліцею імені Столярського. Письменники-початківці вкотре доводять істину, що талановита людина є талановитою у всьому. Зараз зовсім інші діти, і це не секрет, що кожен раз народжується нове покоління, і вони більш прогресивні, але вони дійсно дуже творчі, всі діти, і вони розкривають свою творчість, хто в співах, особисто в нашому ліцеї, хто в музиці. Ось. І я думаю, що створення таких казок – це теж їх індивідуальна така особистість, їх прояв цієї особистості. Вивчаючи на уроках літератури казку як жанр, учні захотіли й самі спробувати себе у ролі письменників та вигадати щось своє. І це не дивно, адже юне покоління вирізняється креативним мисленням. Ба більше, діти усе помічають і розуміють. Так на сторінках дитячих творів постають герої, які стають на захист своєї батьківщини. Більшість казок сьогодні діти пишуть саме про війну. І цей матеріал можна використовувати і в роботі зі шкільним психологом. Іноді між рядків ми можемо почути крик дітей про допомогу. Ось. Але, на щастя, більшість казок, вони про щирість. І всі без перебільшення казки закінчуються перемогою України. Дитячі казки про добро, про любов, про світло, про те, чого не вистачає у сучасному світі. Але діти щиро вірять у хеппі-енди. Хлопчик знайшов спосіб, як вибратися з цих град. Він врятував свого дідуся і бабусю і приготував дуже смачну вечерю. І наскликав туди дуже багато народу, і потім про нього казали, що він герой. А зараз герой України – це хто? Це Збройні Сили України. І я зробила книжку «Зайчик-мандрівник». Покажи нам її. Ось. Я її робила вже давно, але я переробила текст. Мені подобається, коли все таке не плоске, а об'ємне таке. Об'ємне 3D. Об'ємне 3D, так. Створення казок навчає не тільки письменству і не лише розвиває мислення, уяву та фантазію, а й дає радість творчості. Тож і дорослим рекомендують такий вид дозвілля. Ніколи не буде зайвим висловити свої думки на папері.